Всі знали, що Межибіж – це гончарниця, гончарне місто, де величезні ярмарки, де продавалися тисячі і тисячі посуди. Але як виглядала Межибіжська миска, ми не знали. Цікавинка цієї миски, що вона виготовлена в техніці ритування. Ну, зараз така техніка тільки використовується косівськими майстрами. І тепер ми можемо поспорити з Косовом, в кого раніше була використана ця техніка. Пізніше, вже в травні місяці, коли в нас в 20-х числах буде проводитись фестиваль, гончарний фестиваль, ми гончарі будуть виготовляти репліки цієї миски, і зрозуміло, потім вони прикрасять фонди нашої фортеці.